Віктор та Віра з Херсонщини познайомились випадково. Чоловік підвозив свою куму з подругами до кафе, серед них була і його майбутня дружина. Їх сіло 5 дівчин у машину. Ну і одна ж каже, давай швидше, там ми ж не встигаємо туди-сюди, п'яте-десяте. Одна єдинственна, вона вже ж ну, і на спідометрі так було більш-менш. А вона каже, давайте без фанатизму. І щось у мене так внутрі воно перевернулося, оце єдинственна дівчина з яких, що не треба балуватися по скорості, і так дуже велика була скорость. І слово по слову вони пішли. Я ж залишився як таксіст, ну я і підтаксовував було, ну таке по-різному. Ну з них то на той момент я грошей не взяв. Я кажу, я все одно нікуди не спішу, я вас почекаю тут біля цього бару, ресторану, як його назвати. Я їй кажу, ну якщо вам буде скучно, то підходьте, кажу, побалакаємо. Ну, по сьогоднішній день балакаємо. Пішла, зайшла, скільки, може, півгодини від сили. Вона побула там, і того навіть, мабуть, не було. Я вже навіть придрімав. Чую. Ну, заходьте. І все, зайшла. До сих пор. Отаке наше знайомство произошло. А коли розпочались бойові дії у 2014 році, Віктор Саїтов пішов захищати батьківщину. Ми – чоловічий род. Ми повинні захищати нашу країну, нашу сім'ю, забезпечити нашу сім'ю, ну, тобто наших жін, дітей, настільки, скільки ми можемо. І у моєму понятті, лично мене, як би кожен може по-різному до цього віднесеться, але ми не то, що ми повинні. Ми, хлопці, мужики, мужчини, як називати, по-різному можна. Ми об'язані, ми не повинні, ми об'язані захищати свою країну, тобто свою родину. Країна – це наша родина. Хто до того готовий віддати життя? Навіть не задумуюсь, віддам життя. Якби сказали, що сьогодні твоє життя коштує, щоб закінчилася війна, я б навіть не задумався. І я думаю, кожен чоловік би так сказав, що він навіть не задумується, віддасть своє життя. Але щоб наші діти не страдали. Але у запеклих боях чоловік втратив ногу. Коли це вже произошло, я ну, все-таки я думав, що вона мене бросить. Що... І навіть кум мій казав, кума каже, вона з тобою жити не буде. Вона тебе покине. Кому чоловік потрібен інвалід? Ну, але так, що і буває всяке, буває і сладко, буває і горько, але терпи мене вже такого, як я є. І хочеться держати себе в руках. Ну, не завжди виходить. Іноді буває таке нахлиння, от, ночі воспоминання, дуже просипаєшся в холодних потах і мокрий, думаєш, чи води хто на тебе налив. Але як би там не було, життя продовжувалось, поки не наступило 24 лютого. 24 лютого він в мене буде о 5 годині ранку, десь без 15. Війна почалася. Ну, я не повірила, я думала, мало лі... Буває таке, що він ночі просипається, там у нього такі от стресові ситуації буває. Я не повірила, коли я почула, що у нас бахкає, і вийшли ми на вулицю, воно зариво таке, недалеко ж ми від кримської границі, і там було жорстоко. Тяжко було, дуже тяжко, особливо дивитися на чоловіка і на дитину, яка труситься. Всі повиходили на нас на вулиці, всі. Попросиналися. Навіть одразу подзвонили сусідам, що можливо прийдеться десь ховатися там, чи в підвали, чи де, щоб просинайтеся, виходьте, тому що у нас війна почалася. А о 8 годині ранку російські війська зайшли до села, якому проживало подружжя. Жити в окупації було дуже важко. Ціни зросли в 3-5 разів, каже Віра Саїтова. І ти розумієш, що в тебе сусіди, там є такі люди, в яких дітей, діти немає чим кормити. Як ми жили до війни? Ми могли в магазині, наприклад, йдеш там, взяв якихось продуктів, записав борг, там прийшли кошти там дати, що віддав і знову береш. Коли почалося повномасштабне вторгнення, нас перестали давати борги, бо люди ще не знали, що буде, як воно буде. І коли приходить сусідка, плаче і каже, у мене на сьогоднішній день немає чим накормити дітей. Просто це, ну розумієте, це настільки тяжко. І ми розуміємо, що от в чоловіку приходить пенсія. Нас, ну, наша держава нас не покинула, нам звичайно, приходила пенсія, можна було ще скупитися по карті, все. І
коли ми поїхали і скупилися, привезли додому, ну, ми не змогли цього дивитися, ми поділили там, погукали, ми знали, кому потрібна допомога, погукали там, поділились. Порозуміли, що нам самим, може, на завтра не буде чого. Однак найстрашнішою була небезпека, яка чатувала на подружжя з боку окупантів, адже Віктор Сеїтов був колишнім військовим. Окупація – це було дуже страшно. Я розуміла, що син, якщо проведуть референдум, заберуть на війну. Тобто, ну, я розуміла, що в мене чоловік, він служив, і що з ним, ну, і так само з нами може щось статися. Потім був дзвінок, що документи чоловіка попали не в ті руки і краще десь сховатися. Нас із сином чоловік відправив до моєї мами. Сам залишився вдома, він не схотів нікуди, куди. Він каже, ну, можливо, мене не будуть чіпати, як інваліда. І взагалі зі свого дому, чому я маю їхати кудись зі свого дому. Залишився. Десь у 9:30 вечора мені дзвонить сусідка, в нас хата горить. Нам підпалили хату. Хто, не знаю. Я приїхала аж на ранок, тому що машину, ну, нанімати далеко, і приїхала на ранок, звичайно. Люди потушили. Ще трималися ми. Трималися, доки вже нам не почали відкрито погрожувати, що може пройти тиждень, може і тижня не пройти. Що нам давали на те, щоб ми виїхали звідти. Проїхати російські блокпости було дуже складно, але Вірі та Віктору це вдалося. Коли вже побачили наших хлопців, Боже, це наскільки була радість, що, ну, ти ладний був землю цілувати там. Я не знаю, тому що, ну, якось от в окупації як камінь на душі. Коли ми побачили наших, от хлопці наші стоять, і настільки легко стало, це, ну, не передати. Хоч виїжджаючи з окупованої території, подружжя попри великий ризик вивезло з собою всі потрібні документи, але все одно не обійшлося без бюрократичної тяганини. І ми з собою порішали з жінкою вивезти тільки самі основні документи – учасника, інваліда і пенсіонне посвідчення. Ну, паспорт, ідентифікаційний код – це само собою. Якби їх не вивезти сюди, ну, вибачте, тут я б нікому нічого не доказав, якщо тут просто елементарно. Ну, може, та дівчина навіть побачить це, як вона сказала, що поїдьте, не буду ту структуру називати, вона поїдьте туди на Херсонщину і візьміть довідки про участь в АТО, що я там був. Я розумію, що вони по закону їх требують. Ну, ви працюєте в такій структурі, тобто ви просто нажміть пальчиками на клавіші, ви ж можете достати все з єдиного реєстру. Тобто, ну, не мені це розказувати, і кожен це розуміє. Вона каже, поїдьте туди, візьміть оці довідки, що вони потрібні. Але вибачте, у мене всі документи, всі оригінали на руках. Які вам ще потрібні документи? Якщо ви займаєте таку посаду, будь ласка, не ганяйте, не посилайте людей на окуповані території. Якщо деокупована була б територія, я би там відкопав би свої, поїхав би, ті документи привіз. Але зараз окупація, лівий берег. Куди я поїду? Мене наші хлопці туди не пустять. Не казати вже за остальних. Ну, тобто, такі навіть нюанси сталкуються з простим елементарним, коли ти показуєш документи, тобі кажуть, ні, треба ще просто оцей листок, бо без нього нікуди. Але опинившись у відносній безпеці, чоловік не зміг сидіти, склавши руки. Адже щиро хоче допомагати тим, хто зараз на передовій. Для цього збирає кошти на автомобіль, щоб мати змогу їхати в зону бойових дій. А підтримують його у цьому благодійники. Зокрема, 40 тисяч гривень зібрали під час концерту пікардійської терції у Чернівцях. На даний момент у нас майже вистачає, ну, у нас на легкову. Ну, це я беру по розцінкам польським. То можна з Польщі пригнати там 3,5 тисяч злотих. В злотих це, ну, будемо казати, 3,5, це 35-40 тисяч гривень. Ну, хочеться такого щось, щоб воно можна було туди загрузити хоча б, ну, скільки, навіть ті півтони продукції, і відвести людям туди на деокуповані. А звідти забрати когось можна було. От як зараз Мерседес Віто, ми дивились за там 8 тисяч, виходить, майже 10 злотих. Ну, вибачте мене, 9 місць, але це вже можна оттуда, навіть хто по желанню захоче виїхати з деокупованих територій, можна було
посадити людей і вивезти сюди на мирну землю. О, якщо легковим автомобілем, от, що ми на сьогоднішній день можемо взяти, то виходить, ми туди відвеземо, а навіть діти, люди, які захочуть звідти виїхати, ми їх фізично не зможемо туди забрати. О, ну, а там подивимося вже, як вийде, якщо не те саме, то будемо брати яку-небудь і допомогу вже допомагати так, як зможемо і чим зможемо. Ну, таким варіантом. Оце моя найбільша мечта, щоб бути корисним. Участь у бойових діях дуже вплинула на психіку Віктора Саїтова. Мене війна змінила мій характер, відношення до життя змінила. Якщо я раніше якось, ну, халатно відносився, знаєте, ну так би відірви голова, бо такі то. Ну, все одно я робив, все одно зарабатував, я ні від кого не був залежний. Коли війна прийшла, дуже характер поламали. Вже не той. Я от тут один, а там другий. Іноді от сядеш, ну, задумаєшся о том і не поймеш, чого тобі просто от плакати хочеться. Кажуть, мужики не плачуть, а от іноді от таке нагнітення, так тяжко на душі, що просто думаєш і якось з одним мужчиною, да, ведемо діалог, а він каже, да що, а що, хіба це війна, що це, ну? Ну, ви розумієте, і тут і агресія, і не знаєш, як себе, ну, тобто дуже, я думаю, що моя дружина мене не покине, звісно, вона витримає, але якщо навіть покине, я зрозумію, то що дуже тяжкий характер став, тяжкий, і треба так, по-другому, так, я не знаю, як сказати, як сформулювати, одним словом, поламало, поламало. І нас уже, мені кажеться, таких дуже багато хлопців поприходить, в кого буде психіка сломана. Ну, я думаю, люди нас поймуть і не будуть осуждати, звісно. Найбільша мрія Віктора – бути корисним українському народу. Найбільше це моя мечта. Я буду себе краще чувствувати. У мене, якщо це моя мечта збудеться, якщо збудеться те, за те, що я мечтаю, я тут в прихистку, ну, разве що може там періодично там прийду помитися, там в порядок все привести. А так я буду кожен день я буду там. Там біля хлопців, ну, ближе до, туди, до лінії розмежування. Я не знаю, як дружина, у мене дружина трішки, звісно, боїться цього. Я ні, я туди, краще туди дам. Ну, вона, понятно, що вона буде зі мною, куди вона без мене, чи я без неї. Ну, привикне, ну, будемо разом захищати країну. То я сам з хлопцями захищав, тепер буде рядом. Будемо разом їздити, допомагати людям в першу чергу.